З нами на зв'язку Валерій Шершень, майор, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. І якраз з ним, я думаю, ви вже здогадалися про події на Таврійському напрямку, про ситуацію на полях бойових зіткнень. Будемо говорити. Доброго вам ранку. Вітаємо вас. Яка ситуація у вашій зоні відповідальності станом на 10-ту майже ранку? У зоні відповідальності Сил оборони Таврійського напрямку ситуація розгортається динамічно і контрольовано. Так, на Авдіївському напрямку наші підрозділи стримують російський наступ і дають гідну відсіч штурмовим загонам, що мають на меті оволодіти Мар'їнкою. Тоді як на тих ділянках фронту, де проводимо атакувальні дії, противник продовжує зосереджувати свої зусилля на недопущенні просування наших підрозділів. Активність не вщухає ворога на флангах фронту довкола Мар'їнки і в самому місті. Тільки цієї ночі загалом було 9 атак, і при тому, що на Мар'їнку припадає 8 атак, тобто абсолютна більшість атак припадає саме на Мар'їнку. Штурмові загони противника зазнали поразки на напрямках Олександрівка, Мар'їнка, Луганське, Новомихайлівка. Ворог веде активну аеророзвідку у смузі відповідальності наших бригад. Знаходяться ворожі безпілотні літальні апарати, в небі розвідники тактичного рівня. Незважаючи на тотальне мінування місцевості на півдні Запорізької області, маємо ретельні плани продовження наступальних дій. Ударні підрозділи продовжують закріплюватись на досягнутих рубежах, проводять розмінування шляхів висування, маємо ефективну аеророзвідку місцевості, завдаємо вогневе ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюємо заходи контрбатарейної боротьби, в готовності номер один продовжувати наступальні дії. Наші бійці мають не лише ефективну зброю, а й непохитну віру у нашу колективну роботу. Саме на колективній роботі ми наголошуємо. Вогнем артилерії, авіаударами ворог намагається змусити нас відійти від наших планів. Водночас противник завдав авіаудари по околицях Авдіївки та Невельського. Також авіаудари припадають на околиці Красногорівки, Золота Нива, Одрадне, Макарівки, Рівнополя Донецької області. За минулу добу ворог 23 рази атакував наші позиції, а також обстріляв 586 разів позиції наших підрозділів. Артилерія Сил оборони Таврійського напрямку потужно працює і вдень, і вночі. Наголошую, наша артилерія виконала за минулу добу, мається на увазі цей період, 1293 вогневих завдання. От така оперативна інформація. Пане Валерію, а що зустрічають Збройні Сили України на захоплених позиціях ворога? Окрім того мінування, яке вони там залишають, що ще ми можемо побачити, зайнявши їхні позиції? Ми можемо опиратися на статистику знищеного. Так, за минулу добу знищено 47 одиниць військової техніки противника. І, зокрема, йдеться про 6 танків, 3 ББМ, 4 гармати Д-30, гармата 2С5 Гіацин-С. От, якщо говорити про безпілотні літальні апарати, то це Зала, Суперкам. Потім також в доробку нашому 2 самохідні артилерійські установки «Акація», гаубиця «М100С», комплекс далекого візуального спостереження «Муром-М», зенітний ракетний комплекс «Бук», РЛС «Зоопарк», 2 станції «РЕП» та автомобільна техніка. Тобто це те, що було в їхньому арсеналі, і тепер воно вже не буде приносити їм користь. Ми завдаємо потужного удару по техніці, по живій силі, пріоритетно по районах зосередження особового складу, знищуємо логістику і склади боєприпасів. І це для нас дуже важливо. Не варто забувати, що людський ресурс у противника переважає. Характерною рисою для нього є постійна ротація. Проте знищуємо потенціал ворога, створюємо належні умови для просування вперед і подолання його глибоко ешелованої оборони. Щодо ураження логістичних маршрутів та об'єктів, які використовують окупанти, які з них найбільш важливі
на вашу думку, ті, я маю на увазі, які були уражені впродовж останнього часу? Ну, не варто так по пріоритетності розбивати. Звісно, є певні акценти, але треба розуміти про комплексні підходи, розуміти комплексні підходи з нашого боку, комплексні рішення, які приймаються. І тільки так це дає вагомий результат. Можу сказати, що нещодавно командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврі Олександр Тарнавський зробив заяву про те, що ситуація на півдні стабільна, і проте сили оборони зіштовхнулися тут з тотальним мінуванням полів, протитанковими засобами та широкомасштабними операціями противника з повітря. Головне, що ми не задіяли ще весь потенціал. Це пряма цитата командувача угруповання «Таврія» бригадного генерала Олександра Тарнавського в інтерв'ю ABC News. Тож відчуємо актуальність цієї думки. Дякую вам за інформацію. Валерій Шершень, майор, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, розповів нам, що Збройні Сили України продовжують методично вибивати російську логістику, а також знищувати техніку та живу силу окупантів.